Одні пісять в баночки, а другі спостерігають за цим шоу в Ужгороді. Прокинулися гарні маленькі вужики. От один тут спить собі гарненько на набережні, одразу біля драмтеатру. Ось інший, там його трохи не видно, він ховається у винограді. Тут, скоріше всього, їх навіть три є. Безневинні, маленькі, гарненькі ужерець. Я вас дуже прошу, коли ви бачите будь-якого плазуна, такого ужика, або сумніваєтеся, що це, просто пройдіть повз, подивіться і підіть. Вони не страшні, вони маленькі, вони бояться людей. А, три навіть, ой, ще є два. Вони хороші, вони насправді допомагають дуже екології. Не бийте їх палицями і каміннями, не лякайтеся, просто проходьте повз. Вони зараз ще дрімають. Ну, не треба боятися, бо своїми поступками непродуманими ми насправді приносимо дуже-дуже велику шкоду. Досить з нас вирубаних лісів.